вже в нас є на телефонному зв'язку Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Ми вітаємо вас, пане Юрію. Вітаємо, дякуємо, що долучились до ефіру. Так. Доброго ранку, вибачайте, що з інтернетом. Нічого, але все буває. Давайте розпочнемо з нічної повітряної атаки. Що відбулося, що наразі відомо? Ну, опублікували ми вже інформацію на нашій сторінці щодо збиття шахедів. Атака з південно-східного напрямку. Шахеди до 17 цих баражуючих боєприпасів, 14 було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Південь». Ну, атака здійснюється зазвичай з напрямку власне східного узбережжя Азовського моря. Ну, цього разу, на жаль, не всі вдалося знищити. Є там влучання, місцева влада повідомила вже, але, зрештою, 14 шахедів було знищено. Пане Юрію, а що відбувається на летовищах ворога? Ми останнім часом помітили, що не злітають Міги-31, які є носіями кінжалів, не турбують вони повітряну тривогу Україну. Що взагалі на летовищах ворога? Чи йде там накопичення боєприпасів для підготовки ракетного удару? Поділіться, будь ласка, інформацією. Бо, от як Наталя говорить, якесь затишшя перед буревієм, це нагадує. Великим штормом. Ну, насправді ж такого ніякого затища немає. Авіація ворога, на жаль, працює. І вже і вчора не раз говорили в новинах, можливо, теж ви відстежили, що почали застосовувати, власне, бомби, які плануючи, так, які можуть летіти десятки кілометрів, до 70 кілометрів, скажімо так, і приблизно відстань. І противник застосовує 10, 15 до 20 бомб за день, можуть застосувати по всій лінії розмежування. Літаків Су-35, Су-34, які не входять в зону ураження нашої ППО, і це є для нас, власне, нова така загроза, на яку треба оперативно реагувати. Але реагувати, ну, наразі поки не маємо ефективно чим, тому що ті літаки відігнати, щоб подалі від наших кордонів, нам потрібні далекобійні системи і засоби протиповітряної оборони, такі як Петріот. І, безумовно, хочеться нам винищувачі, які можуть застосовувати ракети класу повітря-повітря на великих відстанях. Ну, для цього дійсно потрібно нам нарощувати зусилля по передачі Україні про рішення щодо передачі, поки що мова йде лише про рішення, по передачі сучасних багатоцільових винищувачів, здатні ефективно протистояти авіації ворога. Ворог не буде спати, вони будуть шукати нові методи, от, власне, такі як баражуючі, вірніше, такі як керовані авіаційні бомби, вони будуть робити це і надалі, щоб завдавати ударів. Що таке бомба 500 кілограмів, ми знаємо, так, що бачимо, які руйнування від них. Якщо вони будуть нарощувати ці зусилля, нам потрібно буде, ну, відповідно реагувати на них. Тому це нові виклики та загрози. І авіація противника нікуди не дівається. Треба їх потихеньку відловлювати і знищувати. Іншого виходу у нас немає. І продовжуючи тему передачі нам сучасних винищувачів, в The Telegraph вийшло інтерв'ю наших льотчиків, які сказали, що ми втрачаємо зараз найкращих пілотів і найдосвідченіших в Україні, поки наші іноземні партнери, вони зволікають з тим. Що б ви хотіли додати до цих меседжів, які хотіли донести світу наші українські пілоти? Так, льотчики, це полковник Логачов, також майор Ворошилов, які дійсно поспілкувалися відверто з пресою, напередодні говорив про це начальник авіації, бригадний генерал Сергій Лупцов, перед цим командувач про це казав, про створення коаліції на кшталт танкової авіаційної своїм колегам, командувачам повітряних сил України НАТО, це був спеціальний симпозіум. Питання це постійно на порядку денному. Потрібно розуміти, що без авіації Україні та велика держава буде важко боротися з тою переважаючою силою в повітрі, яка є сьогодні в Росії. Дякую вам дуже, пане Юрію. Дякую вам за включення. Юрій Ігнат, спікер командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.